У новий рік з новими тарифами. З 1 січня у Чернівцях планують підвищити тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Зростатиме ціна у два етапи – з нового року і з 30 червня 2023-го. Про це йдеться у постанові Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Нині містяни сплачують 27 гривень 91 копійку за водопостачання та водовідведення разом. Із підвищенням платитимуть на 36 копійок більше, тобто 28 гривень 27 копійок за куб води. Зауважимо, що зростання тарифів відбувається по усій країні.